Добрий день ще раз всім, і я хочу почати сьогодні продовження лекції про ігри в розширеній формі. І по-перше, я хочу нагадати, що ми зробили минулого разу. Ми з вами розглянули стратегічні ситуації, які розгорнуті у часі. І ці стратегічні ситуації вони моделюються за допомогою дерев. Дерев спеціального типу, які, ну, не зовсім дерева, бо там ще є оці зв'язки між інформаційними вузлами. І коли у нас є це дерево, ми його правильно побудували, ми можемо аналізувати стратегічну ситуацію, і ми можемо знаходити в ній рівноваги. І ми з вами говорили, що ця рівновага може залежати від порядку гравців, може не залежати, це залежить від інформаційної структури і від конкретних виграшів. І деякі з рівноваг ми назвали більш реалістичними, ніж інші, тому що вони дають гравцю кращий виграш в кожному піддереві. То, якщо у вас рівновага така, що вона є рівновагою в кожному піддереві, тоді таку рівновагу ми назвали рівновага Неша досконала за підіграми. То досконала за підіграми означає, що в кожній підгрі вона теж рівновага Неша. Якщо ми візьмемо загальну рівновагу Неша, а це набір стратегій, і ми його звузимо, робимо таку проекцію на кожне піддерево, то в кожному піддереві вона теж рівновага Неша. І це принципово. Крім цього, бувають рівноваги, які не є рівновагами, досконалими за підіграми. І ми про них ще поговоримо. І часто вони виникають тоді, коли ви берете дерево, перетворюєте його на матрицю, переводите в стратегічну форму, і тоді там виникає множення цих рівноваг, може бути більше. І тому і деякі з них, якщо ви пам'ятаєте нашу гру з великою і малою мавпою, то ви пам'ятаєте, що коли ми брали дерево і перетворювали його на матрицю, ви можете подивитися попередню лекцію для того, щоб зрозуміти, про що я кажу. Коли ми перетворювали дерево на матрицю, то у нас виходило, що рівноваг дві. Тому що у нас виникала така рівновага, коли та мавпа, яка ходить другою, каже: я не полізу до будь-яких умов, і тобі вигідно лізти першій. На що перша мавпа каже: а я тобі не вірю, я знаю, що якщо я не полізу, тобі вигідніше лізти. І тому ця рівновага не є достовірною, тобто incredible. І тому деякі рівноваги є credible, і деякі рівноваги є incredible. Тепер, що я хотів сьогодні розказати, крім всього іншого, я хотів розказати про одну цікаву модель, яка показує, силу оцієї ідеї ігри в розширеній формі, наскільки вона буває складною і наскільки складну ситуацію вона може описуватись. І ця модель називається ринок лимонів. Це така досить відома модель. Хтось чув вас про ринок лимонів? Не пригадую. За неї Нобелівку вручили. Джордж Акер. Ладно, все, я. Джордж Акерлоф побудував цю модель десь в 70 якомусь там, здається, році, якщо не помиляюсь. І він написав статтю. І цю статтю тричі реджектили. Двічі її реджектили, бо вона занадто очевидна, і один раз реджектили, що вона неправильна. А потім він подав її в четвертий журнал, там її опублікували, і потім це була одна з статей, вона стала дуже відомою. Це була одна з статей, за яку він отримав Нобелівку, за дослідження ринків з асиметричною інформацією.
Що це таке? Ну, справа в тому, що буває так, що у нас є різна інформація у двох учасників ринку. І коли так складається, то часто виникає ситуація, ну, ви зараз побачите, коли рівновага дуже, ну, незвична. Отже, взагалі він розглядав ринок вживаних машин. Це для нас така зараз болюча в певному сенсі тема. Тобто лимон, це на жаргоні, лимон це машина, яка була, ну, беушна, тобто була в житку, і ця машина в дуже поганому стані, але це не видно. В неї якісь приховані дефекти, там, не знаю, камера тріснула, рама тріснула, чи там якісь серйозні проблеми, які так важко зрозуміти. І такі машини називаються лимонами. А ще є персики. Значить, персик це теж машина, але вона в дуже хорошому стані. Тобто, якщо ви купуєте персик, то це дуже класно, тому що вона буде вам служити, але коштує вона набагато дешевше, ніж нова. Ну, а відповідно, коли ви купуєте лимон, то це дуже погано. І ми маємо такі правила. Ну, це чисто для того, щоб нам простіше було обчислювати. Тобто, якби не питайте, якби чому такі цифри? Цифри просто для того, щоб нам простіше було аналізувати. В оригінальній статті Акерлофа там взагалі просто певні параметри, там нема цих цифр. Отже, ми вважаємо, що у нас є магазин, і там є двоє користувачів. Вони заходять в цей магазин. Є той, хто продає машини, маю на увазі, неправильно сказав. Є той, хто продає, і той, хто купує, і вони підходять до машини, і з рівною ймовірністю вона може бути лимоном або персиком. І вони обоє це знають. Вони обоє знають, що це лимон або це персик. Це перший сетап, який ми хочемо дослідити. І ми вважаємо, що для того, хто продає, лимон коштує 999, тобто все, що вище, це його прибуток. А персик коштує 4999, все, що вище його прибуток. А той, хто купує, він готовий купити лимон не більше, як за 2000, бо далі це вже для нього збитки. А персик не більше, як за 6. І ще у нас такі правила будуть теж для спрощення аналізу, що той, хто купує, він пропонує 1000, 3000 або 5000, от тільки такі він може запропонувати цифри. І той, хто продає, може погодитися або не погодитись. Якщо він не погоджується, то все, він уходить і гра закінчується, і вони отримують 0-0. І ми побудуємо дерево. Ми побудуємо дерево для цієї моделі. Давайте ми подивимося на це дерево. Отже, моє питання таке. А чому не можна запропонувати, наприклад, 1,5 тисячі? Це Ну, якось можна. Якби, дивіться, якщо б ми розглянули загальну ситуацію, коли він може пропонувати будь-яку ціну, то аналіз був би дуже складний. І ми витратили дуже багато часу, і нам треба було аналізувати такі загальні дерева, де може бути будь-яке число. Тому ми зараз вважаємо, в певному сенсі у нього є три опції: запропонувати вище собівартості лимона, там нижче собівартості лимона, і так само там для персика вище або нижче. Ну, ми звузили трьох опцій. Ясно. А собівартість лимона хіба не від 999? 999, і тому прибуток того, хто продає, один. Тобто лимон А ну, продається за 1000, варто собівартість 999, тобто за собівартість. у нього плюс один. А пропонує А той, покупець, хто так? пропонує, той, хто купує, він пропонує для нього вартість лимона 2000. Ну так він оцінює, що для нього лимон еквівалент 2000 доларів. І Здається, тому, що якщо він купує за якби 1000, то значить в нього плюс 1000. мені просто здається, що якби він запропонував 1,5 або 2, це було б вигідно для обох. А так виходить, що 1000 не вигідно для продавця, а 3 не вигідно для покупця, а посередині ми не можемо. А ми зараз побачимо. Насправді це не зовсім так. Тобто, давайте я з вами проведу цей аналіз. Отже, у нас є таке дерево, ми починаємо. Тут у нас Nature. Nature з ймовірністю 0,5 викидує або лимоново-персик. Важливий момент. Ці вузли не зв'язані один з одним. Це означає, що кожен з них
чітко розуміє, де він знаходиться, так? І той, хто купує, пропонує 1000. Той, хто продає, якщо він каже так, то він отримає 1, якщо ні, він отримає 0. Значить, 1 краще за 0. Ну, я розумію, що це не дуже серйозно, що ви кажете, що хто буде за 1 долар там якби цим займатися, але не суть. Ну, ми можемо уявити тут трошки більше. Це для того, щоб там красиво зійшлись цифри в майбутньому. От тільки для цього ми підібрали. Тобто вважайте, що у нас тут 1 краще за 0, і цього достатньо. Тобто в цій ситуації він погоджується, той, хто продає машини. Якщо йому пропонують 3 тисячі, ну він тим більше погоджується. Якщо йому пропонують 5 тисяч за лимон, то він тим більше погоджується. Таким чином, у того, хто продає, зрозумілі якби виграші. Ага, у нас. Опять знаєш, що це лимон. Да, але той, хто купує, знає, що це лимон. І тому в цій ситуації його виграш буде 1000, в цій ситуації мінус 1000, в цій ситуації мінус 3000. Тобто це означає, що він буде пропонувати, якщо він бачить лимон, він буде пропонувати 1000. Зрозуміло? Тобто в цьому вузлі у нас далі буде 1001. Тобто за допомогою зворотньої індукції ми розв'язали. Тепер персик. Якщо у нас. І теж виходить 1001. Ні. Чому це? Ну Значить, так якщо за не. персик пропонується 1000, то той, хто її, той, хто продає, тут так він отримає мінус 3999, так він отримає 0. В цій ситуації він, звичайно, не буде продавати. В цій ситуації 0 і мінус 3999 він теж не буде продавати. В цій ситуації він буде продавати, тому що 1 краще за 0. Тобто, знаючи це, той, хто купує. Давайте я до синього вернуся, то що мені той. Ну, 1001, якщо. 1001. А, ви має. А, я просто неправильно зрозумів вашу. Подумала, що 1000 заплатить. 1001. Тобто він пропонує 5000 і їхні виграші 1001. Тепер з урахуванням ймовірності ми можемо зважити очікуваний виграш. Очікуваний виграш. Але він тут буде однаковий, тому що у них однакові. Тобто виходить, що очікуваний виграш в рівновазі того, хто купує 1000, очікуваний виграш в рівновазі того, хто продає 1. Зрозуміло це? Секунду, а той, хто купує, він знає виграш чи того, хто продає? Ну да, Він знає, скільки, тому вони. звичайно. Це якби базове припущення теорії ігор, що гравці знають структуру гри і знають виграші. Ага, Але окей. за означенням же лимон це машина, по якій не видно, що вона погана. Виходить, що продавець сказав про спочатку. Ну, дивіться, ми розглянемо три якби сетапи. Значить, перший А, я сетап розумію. це коли вони знають, де лимон і де персик. Добре. Так, зафіксували. Значить, тут ми розв'язали цю гру і ми зрозуміли структуру. Добре? Тепер ми розглянемо ситуацію, коли у нас жоден з них, тобто до цього обоє знали, де лимон і де персик, а тепер. Ні той не знає, де лимон, де персик. Тобто вони приходять, той, хто купує, приходить в магазин, робить пропозицію 1000, 3000 або 5000. Той, хто продає, погоджується або ні. І потім, з ймовірністю 0,5, це буде або лимон, або персик. Через деякий час. Тобто їхні виграші, вони якби відкладені в часі, і вони їх отримують потім. Коли тут Nature спрацьовує і вони отримують або лимон, або персик. А тут уже здається, залежить, хто перший називається. Ну, а, покупець називається. Як ви думаєте, дивіться, ми розглянули перший варіант, і ми побачили, що там є ринок для лимонів і персиків. Тобто ви можете прийти, ви можете купити лимон за 1000, і ви можете купити персик за 5000. Так, якби. Інформаційна структура і наші виграші
сформували такий ринок. Ми приходимо, якщо нам пощастило, або не пощастило, неважливо. Ми приходимо, якщо лимон, то ми платимо 1000, отримуємо лимон. Якщо персик, ми тратимо 5000 і купуємо персик. І обоє в виграші. Тепер вони не знають, що, де, як. Давайте Цікаво, порахуємо. Да. буде такий самий результат, по-моєму. Результат. Ну, зараз побачимо. Для цього, щоб це порахувати, нам треба зрозуміти. Ой. Здається, в мене два зуми є. І я не той натиснув. Доведеться розбити на дві частини лекцію. Зараз я під іншим зумом Поставили. спробую. А що не так стало? Мене зум попередив, через 10 хвилин все відрубить. А, да. Тут вот такой момент. Давайте я зупиню запис поки. Продовжуємо лекцію про лимони і персики. Отже, у нас ситуація, коли вони обоє не знають. Вони обоє не знають, і ми намагаємося зрозуміти, як вони повинні діяти в цій ситуації. Ну, дивіться, якщо той, хто продає, опинився ось тут, в цій точці, тоді він отримує з ймовірністю 0,5,1 і з ймовірністю 0,5 мінус 3999. Нам потрібно зважити їх і зрозуміти, скільки це. Ну, очевидно, що це буде менше нуля. Правда? Щоб Ну, зекономити час. 3990. Да, тобто, це означає, що в такій ситуації йому краще не продавати. Якщо йому пропонують 1000, і він не знає, яка це машина, лимон чи персик, і він, ну, він знає, що ймовірність 50 на 50, то ризикувати нема сенсу. Да, Тепер. виходить, якщо 3000, то тоді Давайте є сенс. з 5000. Якщо 5000, то тоді він, звичайно, погодиться, бо це набагато більше нуля. Але тепер не погодиться цей, не погодиться той, хто продає, той, хто пропонує. То тут він отримає 0, той, хто пропонує, тут він отримає мінус. Тому що мінус 3000 з ймовірністю 0,5 і 1000 з ймовірністю 0,5 дає мінус 1000. Тобто очікуваний виграш покупця в цій точці буде мінус 1000, правильно? Ні. Ну, чекайте, мінус 1500 плюс 500. Мінус 3000 з ймовірністю 0,5 і 1000 з ймовірністю 0,5. Тобто його очікуваний виграш, тобто якщо він запропонує 5000 за таку машину, це означає, що продавець погодиться, йому це вигідно, але той, хто купує, буде часто в мінусі, він буде часто купувати лимон за 5000, що для нього невигідно, і тому він не буде пропонувати 5000. Тепер, якщо він пропонує 3000, тоді треба порахувати, який буде виграш. Ну, очікуваний виграш покупця буде 500, це легко побачити. 1500 мінус 500, 1500, 1000. Очікуваний виграш покупця буде 1000, очікуваний виграш продавця буде 2001 плюс мінус 1,2 1999. Скільки це буде? Чи що? Один. Тобто Один. найпростіше їх Це один. додавати, поділити. Тобто виходить, що да, тут виходить, що у продавця не дуже такі перспективи яскраві, але нас, ну, якби суть не в тому, скільки він заробить. Суть в тому, що тут теж є ринок для лимонів і персиків, тільки тепер він такий дивний. Вони якби грають в таку гру. Вони цей продавець, покупець пропонує середню ціну 3000. І це виходить така гра, бо іноді він за 3000 купить лимон, а іноді персик. Але в середньому він вигідно, тому що для нього
Середній виграш буде більше нуля, ну, тисяча. І на великих, ну, на великій вибірці це, в принципі, вигідна стратегія виходить. Мабуть, реальна ринкова рівновага то все-таки була б трошки більше за 3 тисячі, бо у продавця виграв був би не один. Ну, можливо, можливо, можливо. Якби тут питання таке, що ви завжди можете дописати тут свої варіанти. Да. І покупцю і продавцю виходить вигідно продавати за 3 тисячі. Це всі ситуації, коли вони обоє не знають. Обоє не знають. І тепер виникає таке цікаве питання: а яка більш реалістична ситуація, коли вони обоє знають, коли вони обоє не знають, чи якась інша? Мені здається, більш реалістично, коли продавець знає, а покупець не знає. Звичайно, і це був третій сетап, який розглянув Акерлоф, власне, мабуть, найбільш важливий. І виглядає він так. У нас є нейча. Ця нейча з ймовірністю 0,5 викидує це лимон або персик. І тепер той, хто пропонує, не знає, в якій він знаходиться точці. А той, хто продає, ну той, хто пропонує ціну, покупець, а той, хто продає, знає. І тепер у нас виникає дуже цікава ситуація. Якщо ми застосуємо нашу, ну, давайте ми для кожного під дерева застосуємо зворотню індукцію і порахуємо виграші. Якщо у нас це лимон, і, значить, покупець пропонує 1000, тоді продавець погоджується, бо один краще за 0. Якщо він пропонує 3000, то він теж погоджується, і 5000 він теж погоджується. Ну, все те саме, що і минулого разу. Він погоджується. А якщо він пропонує за персик за 1000, то він не погоджується, за 3000 не погоджується і за 5000 погоджується. Тепер питання, як обчислити виграші для різних стратегій покупця. Тобто покупець може пропонувати 1000, може пропонувати 3000 і може пропонувати 5000. Як обчислити очікуваний виграш від кожної стратегії? Ну, тут продавцю, мабуть, якщо він, типу, оцю цей графік розуміє, то ну, покупцю логічно спочатку запропонувати 1000. І якщо погодився, відповідно, продавець, означає, що це лимон, і йому це все одно вигідно. А якщо не погодився, то можна пропонувати більше, бо це персик. Yeah, у Нас. якщо не погодився, то логічно вже одразу 5 пропонувати, бо на 3 він же теж не погодиться. Але давайте, у нас тут нема багато Ну так. раундових. Я розумію, що ви хочете якби до реальності ближче, але давайте в рамках тої конструкції, яка у нас є, і в рамках цієї конструкції у нас один раунд, і нам потрібно використати оцю інформацію, що з ймовірністю 0,5 лимон, з ймовірністю 0,5 персик. Нам треба використати, що це зважена, ну, зважена на ймовірність виграш. Тобто, припустимо, що заходить, у нас є продавець, ой, є покупець, який завжди пропонує 1000. Ну, у нас є тільки три типи насправді. Можна ще якісь там ймовірності стратегії. Ну, давайте. Ну, У нас є три типи. От він заходить і пропонує 1000. тоді буде саме 1000, тому що всіх інших З ймовірністю 0,5 він випадках він отримає програє. скільки? Ні, чекайте. З ймовірністю 0,5 він отримує скільки? 1000. Він пропонує 1000, з ймовірністю 0,5 він отримає 1000, а з ймовірністю І 0,5 він він отримає що? 0. 0. Тобто його очікуваний виграш 500. Ну да, в інших випадках він від'ємний. Тут мінус 500 і мінус 1000. Тобто виходить така цікава ситуація. Через те, що інформація асиметрична, продавець знає більше, ніж покупець. У нас є ринок для лимонів і нема ринку для персиків. Тобто у нас є ситуація, де якщо ви хочете купити лимон, ви можете купити лимон, ну бо персик ніхто вам за 1000 не продасть. Але навіть якщо ви хочете купити персик, ви не можете купити персик. Тому що якщо ви приходите
і купуєте машину і пропонуєте з неї 5 тисяч, то з великою ймовірністю вам продадуть лимон. Ну і якщо ми візьмемо цю гру, ну зробимо, не припустимо, це, до речі, непогане завдання зробити таку комп'ютерну симуляцію і подивитися, які продавці будуть виграші, ті, які чесно продають персики і лимони, чи ті, які зразу всі персики викидають і лишають тільки лимони. Ну, уявляємо, що в нас ми не можемо наздогнати їх потім і по суду якось. Тобто, в цій ситуації виходить, що продавати лимони під видом персиків вигідно, дуже вигідно. Продавати лимони під видом лимонів, ну, вигідно, не дуже сильно, але теж вигідно. І в результаті відбувається лимонізація ринку. Це термін, який запропонував Акерлоф, який каже, що якщо ми оцю асиметрію інформації не розв'яжемо, то у нас, ну, сама якби структура ринку змушує продавців бути дуже поганими. Якщо ми там подивимося якісь старі фільми американські, то там, як правило, ті, хто продають ну, машини, які були в вжитку, це, як правило, дуже негативні персонажі, такі дуже погані. І тому, да, і тому, власне, була придумана така база, яка отримала назву Carfax, яка була на всю Америку, от вона виникла там в 80-х, для того, щоб вирішити цю проблему. І її основне призначення було, що ви могли з будь-якої точки відправити в запит з номером цього, він номером цього кузова, і вам приходив факс з інформацією про, ну, про все, що відомо про цю машину, де вона виготовлена, коли, чи була в якихось інцидентах, чи були якісь аварії з нею, то тобто вся інформація. І коли покупець отримував цю інформацію, то він розумів, що це з більшою ймовірністю лимон, там, з меншою ймовірністю персик. Ну і, скажімо, ті, хто займається зараз машинами для фронту, вони знають, що найкращий, якби, варіант це зразу їхати на перевірене СТО і перевіряти машину, чим потім мучитись з нею якби, і ремонтувати. Якісь питання по цій моделі? А можна ще раз коротко отак уточнити, от як саме це знання продавця впливає на його вибір? Ну, наскільки я тут бачу, можна це все вирішити саме по цим виграшам його. А яким чином він знає, що це інформація Яке знання? А, я не про те, зрозумів. що лимона або персик? От, як він використовує це знання у своїх цих виборах? Саме продавець. Просто це дуже зрозумів. Наскільки я зрозумів, підсовує лимон замість персика за високу ціну поганий автомобіль. Ну, тобто, да, у них відбувається така якби гра 50 на 50, ну, або лимоново персик, але у того, хто продає, така перевага. Він завжди може лимон продати, якщо йому пропонують вищу ціну, і завжди може відмовитись продавати персик за вищу ціну, якщо він бачить, що йому пропонують менше, ніж це вартість. Тобто, він каже, тобто, в усіх ситуаціях, коли йому пропонують за лимон більше, він погоджується, але в усіх ситуаціях, коли йому пропонують за персик менше, він відмовляється. І тільки він знає цю інформацію. Інший, той, хто купує, він цього не знає. Він може, звичайно, такий зробити тест. Ну, це теж виходить трошки за рамки цієї моделі, але ви можете прийти, і він каже: оце такий класний персик, така класна машина, я її продаю там за 5 тисяч, і в якийсь момент ви кажете: ну добре, я готовий взяти, але давайте скинемо там до 4. І він каже: добре, я погоджуюсь. І в цей момент, що ви розумієте? Що ця машина коштує менше. Да, що це ніякий, ну, звичайно, що ми зафіксуємо тут такі трошки штучні умови, але в принципі, якщо він скидує з мінімальної ціни для персика, то це ознака, що це ніякий не персик, і треба тікати з цього магазину. Ну, це треба тільки розуміти, яка мінімальна ціна. Не так то. Звичайно, звичайно, це дуже непросто. Я знаю, я колись та як це найскладніше. В єгипетському цьому магазині це зрозуміти, скільки ж воно реально коштує, щоб розуміти, скільки вони пропонують тобі переплатити.
І це Ой, такий. наскільки я розумію, вони туристам постійно завищені ціни пропонують. Мені ще розказували, що в Єгипті до тебе буквально на вулиці будуть нападати на тебе і щось впихувати, Я б не і сказав, потім що гроші. завищені ціни. Це там X10 мінімум. Це просто. Ні, я просто бачив таку стратегічну ситуацію дуже класно. Сам бачив на власні очі в Єгипті. Коли була пара, і вона у них був свій гід, якому вони заплатили. Ну, єгиптянин, якого вони якби найняли, щоб він був їхнім гідом. І він якби їм радив. І вони в якийсь момент йому треба було купити капелюха, бо вони забули і дуже палюче сонце. І вони підійшли, там, звичайно, продавав капелюха якийсь єгиптянин, і вони спитали, скільки коштує капелюх. І наскільки я пам'ятаю, початкова ціна була щось типу 10 чи 12 євро за цей капелюх. І вони відійшли і спитали в нього. Я просто був в цій групі теж. Вони його спитали, а скільки цей капелюх коштує? Він каже: ну, 2 євро можна, типу, купити. Два там, одне 2 євро. І далі це була просто театр. Тобто вони спитали, ти продаси за 2 євро тому? Той каже, ні, ви що, 10 мінімум. І далі вони йшли, і він за ними біг з цим капелюхом, і ціна падала з кожним кроком. Тобто потім було там 8, 6, 5, 4. І потім сказав, ну добре, давайте за 2. Тобто, да, коли ви знаєте, скільки він реально коштує, цей капелюх, то, звичайно, вам набагато легше. І це велика робота при переговорах правильно зрозуміти, скільки що коштує кому. Якби зрозуміти виграші сторін. Без цього, звичайно, набагато, набагато складніше. Так, А вони їду заплатили в 10 разів більше? Ні, ну вони гіду заплатили якби за там 2 дні чи за скільки зразу. Наперед, да, ну там якусь суму, я не знаю точно, вже в ці деталі не вникав. Але розумієте, Єгипет так працює. От Єгипет це такий, в якомусь сенсі, такий приклад лимонізації, в певному сенсі, тому що там є хороші послуги за великі гроші, які для європейців не дуже великі, тому європейці якби їм нормально їздити туди, вони оплачують це все зразу під ключ купують і для них це цілком нормально. Але якщо ви хочете отримати, ну, там, сервіс, там, самі походить подивитися, або там самим полазити десь подосліджувати, то таке можна тільки, ну, на дуже ризиковому рівні, коли ви буквально там готові їхати, я не знаю, ну, в дуже поганих умовах. Тому що, да, вони будуть вас постійно, будуть вам пропонувати щось продавати, і це такий особливість. Ну, мабуть, це зв'язано з тим, що все-таки там дуже. Ви знаєте, що в Єгипті, по-моєму, зараз населення під 100 мільйонів, чи там 90. І вони живуть на 2% території вздовж цієї річки Ніл. Тому це дійсно дуже, ну, дуже висока конкуренція. До речі, одна з цікавих штук, це називається. Я вам казав про це ефект кобри, коли ви намагаєтесь щось досягти, регулюєте, а результат зворотній. Так, чули так про таке? Так, ви розказували. Так от, в Єгипті це можна спостерігати своїми очима. Ми просто брали такий круїз по Нілу, ну, подивитися, як це все виглядає. Цікаво ж було побачити. І от вздовж Нілу стоять такі будинки. І вони всі недобудовані. Ну, верхній поверх стоять така, торчить арматура, шматки бетонні цих колон не залиті, або там наполовину залиті. І це от буквально, не знаю, більше половини, мабуть, 60% будинків такі. Як ви думаєте, чому? А я теж просто була в Єгипті, там податок на добудовані будинки, і вони їх видають всі за недобудови, і щойно хтось заїжджає, вони добудовують один поверх і починають будувати наступний. Тобто ввели податок на, ну, на добудований будинок. І ти добудовуєш будинок і платиш податок. Начебто класна ідея, да? В результаті всі недобудовують будинки. Ну, дуже зручно. У нас, до речі ж, теж треба платити податок за будинок, якщо він добудований, наскільки я знаю.
Ну, у нас якось це не так, або не так катастрофічно, або так, зараз я пошерю іншу штуку. Якось це не так страшно. Ну, принаймні, у нас таких немає будинків. Я не знаю чому. В чому якби причина, але ось так. Мені треба ви поки трошки. Тепер ми трошки розглянемо ідею, яка прийшла в голову людям в певний момент, що коли ми розглядаємо ігри в розширеній формі, то іноді буває так, що ми можемо розглянути ситуацію. Зараз, а чому? Вибачте, я, здається, не те поширю. Ні, те. Чому я не можу рухатись? Я неправильно зробив, вибачайте. Перепрошую за технічні моменти. Тобто, припустимо, що у нас є ось така гра матрична. І давайте ми попробуємо на неї подивитися. Моє перше питання до вас: які тут є рівноваги в чистих стратегіях? Ну, це дуже просте питання, і я впевнений, що ви дуже просто на нього відповісте. 4-3. 4-3. Так, це хто сказав? Зараз я йому зараз бали поздібаю. 4-3. Чи є рівновагою 4-3? Ну, трійка ж зменшила за четвірку, а друге число це ми в порядку йдемо, якщо я не помиляюсь. Тому ні. Якщо ви сумніваєтесь в рівновазі, навіть коли не сумніваєтесь, то ви знаєте, що треба робити. Треба відмічати найкращу відповідь. Найкраща відповідь тут 4, 2 і 1. Найкраща відповідь іншого гравця це 4 і 1. То які тут рівноваги? Ну, 1-4, 2-1. Да, 1-4 і 2-1. Ну, так, да. Але сумарно тоді виграш 5-3, а там був би 7. Оце, до речі, хороший спосіб. Значить, ви чули про такого економіста Вілфредо Парето? Парето оптимальні, там розподіл Парето. Ну так, оптимальність за Парето є таке. Ми ж, мабуть, будемо її розглядати. А зараз розглянемо. Ну, це, значить, в іграх це формулюється так. Якщо у вас є набір стратегій S1, S2, ну, припустимо, ми для двох ведемо, які відповідно дають гравцям, цей набір стратегій дає гравцям виграші у 1, у 2. І то тоді, якщо існує такий профіль стратегій S1 зірочка, S2 зірочка, такий, що йому відповідає U1 зірочкою, U2 зірочкою, такі, що U1 зірочкою більше або дорівнює U1, U2 зірочкою більше або дорівнює U2. І здається, принаймні одне з цих строге, то одне з цих рівнянь, одне з цих нерівностей строго. Тоді ми можемо сказати, що оце Парето краще, це Парето домінує цей набір стратегій, Парето домінує цей набір стратегій. Це зрозуміло, що таке Парето домінування? Можете повторити, я щось запутався? Зараз.
Тобто, зараз як це правильно сказати? Ми починаємо порівнювати всі набори стратегій. Тобто, коли ми говорили про домінування в сенсі стратегії, то ми порівнювали стратегії одного гравця, як він може їх поміняти, або стратегії другого гравця, як він може їх поміняти. І ми порівнювали не всі можливі набори стратегій, а тільки ті, які можна досягти зміною стратегії там одного з гравців. Це зовсім набагато менше можливостей. А тут ми порівнюємо всі можливі набори стратегій. У нас їх тут 6 штук, наприклад. Ну, конкретно в цій грі у нас їх 6 штук. І ми кажемо, що якщо ми беремо набір стратегій, якому відповідають виграші у 1 у 2, і якщо існує такий набір стратегій S1 зірочкою, S2 зірочкою, якому відповідають виграші у 1 зірочкою, 2 зірочкою, такі, що стратегія першого більше тут, і стратегія другого більше тут, і принаймні одна з цих наївностей строга, тоді ми кажемо, що оцей набір стратегій Парето домінує. Оцей набір стратегії. А цей набір стратегій, відповідно, Парето домінований тим набором стратегій. Ну, Так, це зрозуміло. так. У них тут 4-3 і 2-1, наприклад, ось так. DL Парето домінований у L. DL дає 0-0, у L дає 4-3. 4 більше за 0, 3 більше за 0. Тобто, сума, ну, кожен з гравців може покращити свій виграш. І ніхто не погіршить. Оце ідея Парето. Це такий профіль. Тобто один краще за інший, якщо кожен може покращити свій виграш, і ніхто не погіршує. Так? Тобто тут уже про одноосібність нічого не говориться. Вони разом працюють. Тепер такий трошки складний момент. Набір стратегій S1, S2 є. В рівновазі Неша ж виходить те, що обидва не можуть змінити. Ну, то для обох має бути найкращим варіантом, щоб він був оптимальним та Нешем. Ні. Ну, якщо для когось буде не найкраще, то він поміняє. Ну, але там ми порівнюємо не всі можливі профілі. Ми порівнюємо тільки дуже спеціальні. Ми порівнюємо тільки вздовж. Тобто цей порівнює сюди і сюди, цей порівнює сюди і сюди, а всі інші вони не лізуть. Тобто ми шукаємо мінімум по принципово різній множині. І тому це зовсім різні речі, як з Парето. Тепер, що таке Парето оптимальний? Парето оптимальний набір стратегій. Це не той, який дає найбільшу суму, як це помилково ви можете подумати. Це той, який не є Парето домінований ніким іншим. Тобто, який не можна покращити, не погіршивши когось іншого. Давайте знайдемо всі Парето оптимальні набори ось тут. Ну, в даній матриці. Немає. Чи мають на увазі набори вдвох? Ну, давайте подивимося. Ну, зрозуміло, що ці всі не підходять, тому що їх завжди можна покращити. Так? Тепер Ну, да. 2-1. 2-1 покращує 4-3. 4-3. А оці 2 не можна покращити, не погіршивши якийсь інший, правильно? Тобто оці 2 є Парето оптимальними тут. Я не зрозумів. Тобто, виходить, не треба, щоб не було таких, які для. Ну, тобто, не треба, щоб 4 було більше за 1, а 3 за 4. Ну, тут 3 менше за 4. Саме тому вони і не є Парето домінований. Тому що 4 краще за 1, але 3 гірше за 4. Тобто ми не можемо покращити комусь, не погіршивши когось іншого. Я правильно розумію, що виходить, що максимум для лівого і максимум для правого обов'язково будуть Парето оптимальними? Тобто клітинка, де максимум для першого, Ну, якщо така вилізе до клітинка буде, але тут бачите, в цій клітинці максимум для першого, а в цій клітинці максимум для другого. Ну, саме Так, тому я вони і бачу. є Парето оптимальними, Якби якщо у саме нас тому була я. клітинка, де були максимум обох, по всіх,
Тоді да, вона буде перетора. Ні, він мав на увазі, що от дивіться, клітинка, де максимум для першого, це UL, є Так. парето оптимальною. Клітинка, де максимум для другого, UR, є парето оптимальною. І так буде завжди. Там, де максимум для когось, це парето оптимум. Ну, мабуть, да. Мабуть, так. Якщо у вас є клітинка, де є максимум для одного з гравців, то очевидно, ви не можете. Чекайте. Тут же. Якщо кілька разів зустрічається, Так, тоді може бути питання. тут же рівність можлива. Тому ми можемо придумати таку ситуацію, де буде максимум, але це не буде. Там, умовно, у вас буде 2-4 і 3-4. І тоді ви можете покращити для цього гравця, а для цього лишити таку саму. І тоді це вже не буде парето оптимальне. А якби у нас всюди було 0-0, в усіх шістьох, у нас не було б перету оптимальних, так? Якщо у нас скрізь 0-0, тоді вони всі за визначення парето оптимальні. Тому що жодне з них не є кимось доміноване. А, я зрозумів. Це такий виражений випадок. І, ну, парето оптимальність, вона класно використовується для економічних моделей, але от в іграх не так часто це використовується. Ну, в основному тому, що якщо у вас не кооперативна гра, то, ну, як ви бачите, одна рівновага якби є парето оптимальна, інша нема. Не є такою, і це не так просто. Тепер припустимо, що у нас є оця матриця, з якою ми зараз працюємо, і гравці грають в неї два раунди. Ну, тобто, один раз зіграли, і другий раз зіграли. Давай так, питання таке: скільки буде вузлів в цій грі в розширеній формі, якщо у нас спочатку перший гравець обирає УД, потім другий гравець, не знаючи, що він вибрав, вибирає LMR, потім вони опиняються в одній з шістьох випадків, і потім в кожній із них грають ще одну гру, таку саму. Скільки стратегій буде, скільки в кінці буде вузлів в цій грі? О, давай так, скільки вузлів в цій грі буде? Ну, мабуть, спочатку 2, потім 6, потім 12, і потім на 3, 36 в кінці. Ну, так, да, 6, і для кожного із них 6. 36. Ну, але, звичайно, ми можемо. Не всі з них є сенс розглядати, тому що, ну, є рівноваги, і зрозуміло, що гравці будуть намагатися грати рівновагу. І тут виникає така цікава штука. Якщо вони грають рівноваги, а раціональні гравці грають рівноваги, ну так, як правило, тоді давайте ми подумаємо, скільки. Який максимальний виграш може отримати перший і другий гравець від того, що вони будуть в рівновазі? Тобто, ну, перший гравець думає: я б хотів отримати 4, але я знаю, що якщо я виберу U, то він вибере R і отримає 4, а я отримую 1. Тому, можливо, я краще спочатку оберу D і отримую свої 2, що краще за 0 або 1. Ну, і другий, відповідно, Але ж думає, да. ви ж казали, що другий не знає, що обрав перший. Не знаю, не знаю. Але вони намагаються зрозуміти. Це координаційна гра в певному сенсі. І тепер, коли вони намагаються це зрозуміти, перший гравець думає: я можу отримати, якщо ми потрапимо в рівновагу ДМ і будемо в цій рівновазі ДМ, то я можу отримати за два раунда 4. Або якщо ми будемо в цій рівновазі, то я можу отримати 1 і 1-2. А тут я можу отримати 3. А другий гравець, якщо він в цій рівновазі, може отримати 8, або 2, або 5, якщо вони перескочили з рівноваги в рівновагу. Перший гравець може запропонувати таку стратегію. Час.
Тобто перший гравець може сказати, заявити таку стратегію на початку гри, що я буду грати У до того часу, поки ти не зіграєш R. І в той момент, коли ти зіграєш R, я буду завжди грати D. От я декларую таку стратегію, а ти роби, що хочеш. І тоді, якщо він таку стратегію декларує, у другого гравця виникає такі варіанти. Тобто, якщо він повірив, що перший гравець буде грати таку стратегію, тоді у другого гравця можуть бути такі варіанти. Він може зіграти LL. Давайте я так. Значить, якщо він два рази зіграє L, він отримає 6. Він може зіграти L на першому кроці, R на другому. Тоді його виграш буде 7, а першого 5. І він може зіграти RR і може зіграти LM. І якщо він раціональний гравець, то другий гравець буде яку стратегію вибирати? Та, що йому дає максимальний ЛР. виграш. LR. Да, тобто він на першому кроці зіграє. Власне, а чому? А, тому що зараз. Чому він не може на першому кроці його якби кинути? Він отримає 4 і 1. А так він отримає 3. А я правильно тут сказав? Щось мені метки трошки. Зараз, я щось трошки за цей заплутався, можливо. Що саме вас бентежить? Ну, ЛЛ правильно видно, ЛР теж правильно. Ага, да, йому вигідно на першому кроці зіграти L, тому що він хоче максимізувати свій виграш, а для цього йому треба на останньому кроці зіграти R для того, щоб кинути першого. Да? Тобто, якщо перший встигне переключитися на D, то виграш другого гравця буде один. Ну, плюс один на останньому раунді. Але якщо він не переключиться і буде грати У, тоді він може на останньому раунді отримати більше. Це така, ну, якби помста. Да? Перший гравець використовує стратегію, яка називається, отримала потім назву Grim Trigger. Grim Trigger, ну, Grim це такий похмурий, мрачний, Trigger це зрозуміло. Тобто у нього є два стани у першого гравця. Він грає У, і потім з якоїсь умови переключається і грає Д завжди, назавжди. І назад уже не вертається. То його якби образили, він перейшов в стан образи і вже назад не вертається. Така ідея. І оця ідея помсти, що якщо ти не будеш діяти ось так, то я перейду в цей стан, вона утворює тут таку дивну трошки рівновагу в певному сенсі, тому що якщо ми візьмемо три раунди, то виходить, що другому гравцю вигідно кооперуватися на перших двох раундах і зраджувати на останньому. Якщо він відхилиться раніше, тоді він втратить він втратить виграші. І це класно працює саме тому і тоді, коли перший гравець декларує цю стратегію, що от я буду діяти так. Зрозуміла така ідея? Тобто ми розглядали ігри в розширеній формі, і зараз ми плавно переходимо до ігр з повторенням. Коли у нас є гра в розширеній формі, але дуже спеціального типу, і коли ми фактично дерево не малюємо, а намагаємося зрозуміти, що відбувається покроково. І тут виникає така цікава штука, тому що все ще якось дивно себе веде другий гравець. Він іноді, ну, на останньому раунді зраджує, і це така особливість. Чому тоді виникає питання, а чого тоді перший не може сказати, ну, заявити, що він не, на останньому раунді, що він грає у постійно, але він може заявити, але на останньому раунді, знаючи, хто його зрадить, він може переключитися на М раніше і отримати більше. Але якщо перший гравець буде так знати, другий гравець буде знати, що той на останньому раунді переключився на М, то йому вигідно на передостанньому переключитися,
І тоді це все ламається. От така цікава штука. Так, ага. Тобто, оце така штука дуже дивна в іграх з повторенням, яка називається зрада на останньому раунді. І для того, щоб з нею, ну, це не дуже раціонально, і люди себе рідко так ведуть, коли, ну, з людьми грали в ці ігри на практиці, то виходило, що, ну, люди так себе, ну, не поводять. І виникло запит, а чи можна побудувати якусь модель, яка б описувала, як саме люди себе ведуть. І тоді виникло дві ідеї: це ігри з нескінченним, ну, з дисконтом, і ігри, які нескінченно повторювальні. І зараз ми до нього дійдемо, але спочатку я хочу вам розказати ще про одну модель, яка теж дуже корисна для дослідження теорії ігор, яка називається переговорне рішення або переговорна процедура Рубінштейна. Рубінштейна, мабуть, правильно сказати. Ми хочемо поділити 10 печивок між гравцями, але хочемо, щоб вони самі це вирішили, щоб вони самі поділили, і ми хочемо, щоб ця процедура була, ну, чесна і справедлива. Тобто ми хочемо, щоб вони поділили його навпіл, і ми пропонуємо їм таку схему. Ми пропонуємо таку схему, що перший гравець, ну, і собі ж там є мама, яка брату і сестрі дає печивка і вимагає, і просить, щоб вони самі поділили його і сказали, хто скільки має отримати. Так, перший гравець пропонує розподіл. Так. Далі другий гравець, ну, це такий стандартний, коли у нас є варіативність, значить він може запропонувати тут 0,10, а може запропонувати тут 10,0. Ну, а тут є, відповідно, кроки 9,1, 8,2 і всі інші. І далі тут або затверджується, так, так, тут n 10 мінус n. Якщо так, то вони отримують n 10 мінус n. Якщо ні, тоді переходить хід до другого гравця, і другий гравець пропонує рішення від 0, від 10. Ну, від 0 до 10. А скільки їх сумарно? І давайте ми спочатку розглянемо ситуацію, коли у нас є два гравці, два раунди, і менше одного і можна пропонувати або 0, або 1. Тобто не можна пропонувати півпечівка. І ще давайте так зробимо таке правило, що якщо гравця, ну, він отримує однакову кількість, тоді він обирає той варіант, де інший отримує менше. А є ще якась задача, де пірати ділять скарб? Знаєте Є таку? така задача, є декілька таких задач, насправді. Є така задача, да. Давайте ми тут. Але чекайте, як це? Тут якщо один одержує кількість, то ми знаємо точно, скільки одержує інший, хіба ні? Правильно, але давайте ми Ну... так. Якщо вони за два раунди не домовились, тоді вони отримують 0-0 обоє. Тобто тут буде у нас n 10 мінус n, тоді вони тут отримують n 10 мінус n. Тобто, от припустимо, у нас є така гра в розширеній формі. Я трошки її скоротив, я не записував всі можливі гілки варіантів. Зрозуміло моє скорочення, така нотація, де я. Оцією лінією я показав, що там всередині є декілька гілок, ну, 10 чи 11, з пропозиціями. І для кожної з них виконується, якщо так, то отримує стільки, скільки пропонується, якщо ні, то отримують 0-0. Як ви думаєте, у кого тут є перевага і хто скільки отримує? Якщо вони раціональні. У другого, здається, перевага. Тому що він. Добре, давайте так. Як розв'язувати цю гру? Як би ви запропонували розв'язати цю гру?
А, так підождіть, перший щось пропонує, якщо погоджується, то все окей, якщо не погоджується, то другий обирає. Правильно Перший зрозумів? пропонує, Перший один раз пропонує. да, і другий один раз пропонує. А якщо По обидва не черзі. погодилися? Ну, А якщо ти ноль-ноль. по-перше сказав, а, 0-0. Ну, здається, що другий, якщо пропонує першому хоча б одне, то перший погоджується, оскільки альтернатива це йому мати нуль. Отже, другий на пропозицію Да. першого погоджується лише якщо йому хоча б 9 причинин. Да, Богдан, да, дійсно, типу, це як з піратами старшому, типу, виходить, що перший отримує одне, а друге 9, да. Так, всім зрозуміло це? Чи це така? Тобто, другий гравець тут може пропонувати 0, 10, 1, 9 і всі інші варіанти. І якщо перший не погоджується, то він отримає 0. Перший отримає 0. І це означає, що, ну, якщо йому запропонують 0, то він не погодиться, бо я сказав, що у випадку, коли рівного, то він вибирає той варіант, де інший отримає менше. То якщо йому пропонують 0 тут і 0 тут, то він вибере той, де у другого 0. Але якщо йому запропонують 1, тоді він має погодитись, бо 1 краще за 0. Означає, що другий гравець знає, що якщо він опинився уже ось тут, то він запропонує собі 9 і першому 1. Так? Означає, що якщо перший запропонує другому менше 9, 8, наприклад, тоді другий відмовиться, бо він знає, що на останньому кроці він отримує 9. Тепер до чого тут переговорне рішення? Справа в тому, що оцей виграш насправді залежить від кількості турів. Якби у нас було декілька турів, то і це обчислення могло б помінятися. А особливо воно змінилось би, якби у нас, припустимо, що у нас на кожному кроці два печивка згорає. Значить, і це називається переговорне рішення Рубінштейна. Коли у нас є така процедура, де перший пропонує, другий або погоджується, або не погоджується. Якщо він не погоджується, тоді мінус 2 печівка, і вони ділять уже 8. Тобто n 8 мінус n. Тут 10. Тут n 10 мінус n. Далі перший, якщо він погоджується, то вони отримують n 8 мінус n. Якщо він не погоджується, тоді вони ділять уже 6 печивок. Так? Як ви думаєте, яке буде рішення в цьому випадку? Тобто ми додали третього гравця? Ні, вони по черзі, поки не закінчиться печивка. Тобто тут вони ділять уже n 6 мінус n, потім якщо другий не погоджується, то вони ділять n 4 мінус n. І якщо перший знов не погоджується, тоді вони ділять n, 2 печивка ділять, 2 мінус n. І Тобто кожен все. раз два печива кудись викидається? Так. Ну, то якби можемо уявити собі, що їхня мама, яка там не хоче, щоб вони сварилися, якщо вони сваряться і не можуть домовитися, то вона на кожному раунді Дай два забирає печі. 2 печивка на собі, назад, в коробку, поки вони не домовляться. Ну, мені здається, вони дійдуть до варіанту 1-1. Ні. Давайте ми спрощену таку подивимося модель, коли у нас лишилося 4 печива. Ну, я думаю, вони поділять порівну. Зразу ж. Так, да. І отут дуже цікавий момент. Тобто, якщо у вас є скінченна кількість оцих раундів, тоді перевага дуже сильно залежить від того, хто йде останній, від кількості раундів. Але якщо у вас на кожному кроці згорають, оці ресурс згорає, він зменшується. Тоді виходить, що немає ніякого сенсу тягнути до далекого раунду. Вам треба домовлятися на першому раунді,
І якщо у нас тут не, як тут у нас однакова кількість раундів виходить, то вони мають поділити 5 на 5. І це виходить рішення цій ситуації. Тобто, А якщо ви якби хочете. так, щоб було 9. Ну, тоді там виникають питання, зв'язані з. В кінці лишається одне, да? Відповідно, незрозуміло, і хто його має їсти. Ну, тобто там можна записати це все дерево, можна розв'язати. Просто, мабуть, це буде залежати від того, хто перший ходить, перший чи другий. Тобто, якщо 9, то вони поділять 4 на 5, де 5 отримає той, ну, я не пам'ятаю, хто перший ходить або чи хто другий. Це залежить від, ну, треба порахувати просто. То якщо ви хочете, якби, добитися від когось рішення, то треба, щоб ресурс, ну, за який ви переговорюєте, зменшувався, і тоді ви зможете отримати, ну, переговорне рішення таке. Я думаю, да, до речі, це насправді такий класний приклад. І багато де зараз всякі серіали, то там він використовується, я його помічаю іноді. Ну, це такий прийом для того, щоб якби змусити їх інших приймати рішення. Значить, розглянемо тепер таку гру. Ну, всі ви про неї чули, це дилема в'язнів. Да? Ми про неї говорили, здається. Що таке дилема в'язнів? Хто пам'ятає? Я можу Ой. розказати. Давайте. Ну, давай. Ну, є двоє в'язнів, і в них є варіант співпрацювати із слідством чи ні. Якщо обоє не співпрацюють, то обоє мають там якийсь як відносно невидимо мінус 5, скажімо. Якщо один співпрацює, а інший ні. То той, хто співпрацює, має умовно плюс 5, а інший мінус 10. І обоє мають десь плюс 2, якщо обидва не співпрацюють. Ну і тут завдання, як вирішити цю гру, які тут є рівноваги наші. Які тут рівноваги наші? Зараз. Так, ну, по ідеї. Ну, якщо вводити там трійка, ні, п'ятірка праворуч згори, і одиниця праворуч згори, а для іншого там трійка Трійка. ліворуч з ним. Ні, п'ятірка праворуч згори. І одиничка праворуч знизу. Так. Це якщо по стратегіях, хто в порядках. А там 5-1, тобто 1-1. Ну, тобто один-один. І дилема в'язнів це така дуже потужна штука. Я читав іншу, трошки іншу інтерпретацію, вона, можливо, трошки краще. Бо, ну, щоб, якби тюремна ця така постановка, вона трошки збиває, бо, ну, таке враження, що якби злочинці вони приречені, і, ну, вони сидять, і вони, якби, насправді вибору у них такого нема, тому вони змушені. І в чому тут, якби, дилема, виникає питання. І інший варіант. Ну, такий, як це, варіант дилеми в'язня, пояснення дилеми в'язня. От, уявіть собі, що у нас є, ну, ви там крали якийсь, він теж зв'язаний з злочинами, крали якийсь діамант унікальний, який там мало не один в світі. І ви його не можете нікому продати, ну, тому що вас зразу заберуть, де б ви, ніхто не може його купити, бо такі гроші є тільки в одної людини. І це там якийсь мафіозі, який дуже любить, ну, колекціонує ці діаманти, він готовий заплатити вам стільки, скільки ви скажете. Але в нього така репутація людини, яка своїх, ну, контрагентів розстрілює, якби, на переговорах. Тому ви з ним не хочете зустрічатися. Ну, і він це розуміє, але він дуже хоче діамант.
І тому він пропонує вам таку ідею, що ви берете, вибираєте два поля, ну там якісь координати, домовляєтесь про них зарані. І протягом дня ви під'їжджаєте туди, закопуєте там чемодан з діамантом, він закопує в іншому місці чемодан з грошима, і ви їдете один до одного туди і забираєте чемодан. І тепер питання. Чи покладете ви в чемодан діамант? Чи в валізу? Давайте я трошки спрацювала якась пам'ять стара. Тобто у вас є два варіанти. Ви можете покласти діамант або не класти. Чому це дилема в'язнів теж? А що там за умова? Дивіться, ви хочете продати діамант цьому мафіозі. Ну, ви не хочете з ним зустрічатися. Ви домовляєтесь, що він покладе гроші в валізу, закопає на якомусь полі, ну там домовленому. І ви покладете діамант в валізу, закопаєте на іншому полі. І далі він їде до вас на ваше поле, а ви на їхнє його поле. А я не розумію, який виграш від того, щоб діамант йому давати. О, Ну, да. мафіозі. Ніякого. А який програш, якщо не дати діамант? Бо якщо там ще є якісь додаткові наслідки, то. В дилемах в'язня виходить, що ти, якщо не видаєш, то ти все-таки сидиш якийсь час. А якщо видав, то й не видав, то зразу виходиш. А тут, якщо ти не закопав гроші, то ти нічого не втратив. Ні, ну, якщо ви не закопали діамант і отримали гроші, це дуже класно. Якщо ви не закопали і не отримали гроші, це означає, що. Ви не продали, ви з цим діамантом нічого не можете зробити. Тобто це на Ну, якийсь час. виходить. Ну, да, виходить, що неможливо його продати. Тобто виходить, що неможливо його продати. І це якби в цьому певному сенсі суть дилеми в'язнів, що ви хочете домовитись, ви хочете продати цей діамант, він хоче у вас його купити. Але ви не можете придумати, як це можна зробити. Так, щоб довіряти. Бо якщо ви підходите до поля з цим чемоданом, ви думаєте, ну тільки ідіот може покласти туди діамант, а якщо він не покладе гроші, це ж діамант єдина страховка, що вас не вбили. І відповідно ви не кладете діамант, а він не кладе гроші, бо він думає так само. Тому дуже цікаво, як це можна вирішити. І от один з підходів, коли стратегічна проблема, що. Гравці не кооперуються, щоб отримати кращий результат. І оцю дилему в'язнів в 50-х там 60-х роках робили експерименти в лабораторіях і записували це. І коли люди грали такі, ну там було 200 раундів, 300 раундів, така нудна гра насправді, вони просто обирали одну з двох карт, перевертали і це записувалось. Там виникала цікава штука. Виникали такі ланцюжки кооперації. Тобто вони кооперувались, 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 потім хтось когось обманював, вони мстилися пару раундів і потім вертались до кооперації. Я колись грав цю гру «Дилема в'язня» з школярами, і там була, я розбив їх на пари, і вони грали 5 раундів. І там була пара, де один школяр на кожному раунді кооперувався, а інший на кожному раунді зраджував. І так 5 раундів. І коли я його спитав, а чому ти кооперувався, як ви думаєте, що він мені сказав? Яка мотивація? Чесність, друг, бачимо таке. Можливо, щоб не було зрозуміло, коли він зрадить, а коли кооперується. Ну, той його постійно зраджував на кожному раунді, А. а цей постійно кооперувався. І так 5 раундів. Він сказав, що він правильний, як це, правильний пацан, і вони, правильні пацани, не зраджують, навіть в таких поганих ситуаціях. Тобто іноді буває мотивація буває дуже цікава і незвична. І А так. це ви ще в курсі закладали? А це був такий. Якби проєкт, коли я просто в школах читав такі науково-популярні лекції різних 45-й, яку я сам закінчував. О, да, я знаю про цю школу. Наукові зміни я там вкладав в приватних всяких там майбутні і Тому. інші. Мене колись туди не знав. Ладно.
Добре. Отже, в 80-х роках такий Роберт Аксельрод запропонував комп'ютерний турнір, на той час це було досить несподівано, на фортрані для багатораундової дилеми в'язнів. Тобто його ідея була така, щоб кожен з там, дослідників комп'ютерних наук, теорії, з поведінкової якихось економіки, запропонував якусь стратегію, і він потім їх зібрав на турнір, і вони грали кожна з кожною 200 цих, 200 раундів. І вони грали по цій системі, яку я вам показав, набирали очки, і той, у кого була максимальна кількість очків, перемагав. Та стратегія. А може ми щось таке покажемо, це додає цікавості. Ну, ми можемо зіграти, насправді це непоганий варіант. Можемо такий турнірчик зробити, якщо хочете. Єдине, що ми трошки можемо поміняти правила, тому що зараз там, по-моєму, State of Art, це нейромережі і скінчені автомати. Трошки це, ну, ладно, це зараз я розкажу, добре, якщо встигну. Тобто, час, збився трошки. Отже, було запропоновано 14 стратегій різних, там рандомна і багато інших. І цей турнір проходив 5 разів, і на ньому перемогла стратегія, яка називалась зуб за зуб, дуже примітивна, яка просто робила те, що робить опонент на попередньому кроці, починала з кооперації. Ну, тобто, якщо її зраджували, вона зраджувала в наступному раунді. Якщо її пробачали, верталася до кооперації, вона верталася на наступному раунді до кооперації. Дуже проста стратегія. І за це Аксельрод став дуже відомий. Це була така, ну, реально якась прорив, новина. Єдина проблема, що цей турнір так і не змогли реплікувати. То Аксельрод ще живий, але він нічого не розказує. Логів в нього не лишилося. Самого турніру цієї програми не лишилося, і всі спроби його реплікувати, цей турнір, приводили до того, що зуб за зуб не перемагає. І тому Аксельрода не дуже спеціалісти історії люблять, вважають, що він просто такий, ну як, вистрибнув, як Пилип з конопель з комп'ютерних наук, і намагається щось розказувати спеціалістам з теорії ігр, як треба, ну, дилему в'язнів розв'язувати. Тому вони його не дуже люблять. Але от один, ну, є такий Вінсент Найт з Британії, з Уельсу він. І він написав такий Accelerod пакет на Python, де він імплементував цей турнір. От ми можемо його бачити. Ось це результат турніра Accelerod першого. І всі стратегії, які там були. Як бачите, тут є багато стратегій, які трошки кращі, ніж зуб за зуб. Є така група стратегій NICE, це ті, які між собою кооперуються. І є стратегії, які намагаються це використати. І якщо ми, да, якщо ми подивимося, там вже більше ста стратегій імплементовано. І, в принципі, класною роботою було б взяти імплементацію якоїсь нової стратегії або взяти якийсь трошки інший сетап цього турніру, де, скажімо, у нас не буде такого, що всі з усіма грають, а, ну, якось більш складні, складна, складну систему придумати. І це тоді було б цікавіше. Ну, мені здається, що нейромережі, які зараз найкращі, це трошки нечесно використовувати, бо вони використовують, по суті, інформацію про попередні турніри, вони навчені на них. І тому виникає питання, наскільки це справедливо порівняно з звичайними алгоритмічними стратегіями, які не використовують цього знання. Ну, а в принципі, да, розробити таку стратегію для турніру, яка б розв'язувала цю гру, це було б досить цікаво. Отже, я вже, мабуть, да, перейду до моделі. Як розв'язували дилему в'язнів в цьому фреймворку повторюваної гри? Ну, зрозуміло, що якщо ми будемо повторювати до нескінченності, то у нас не буде рішення,
І тому ми додаємо таку штуку, як дисконтування. Значить, по-перше, нам треба зрозуміти відмінність між скінченною і нескінченною грою. Значить, скінченна гра, навіть якщо вона дуже-дуже-дуже-дуже-дуже велика, в неї є така особливість, дилема в'язнів, я маю на увазі. Дивіться, ми беремо останній раунд. На останньому раунді зраджувати це єдина рівновага Неша, яка дає максимальний виграш кожному гравцю. Ми про це щойно говорили. Це означає, що вони знають, що на останньому раунді вони будуть зраджувати. Тепер на передостанньому, раз на останньому вони зраджують, їм нема сенсу кооперуватися, бо на наступному вони будуть зраджувати. Тому на передостанньому теж вигідно зраджувати, вибирати де. І так вірно для будь-якого раунду. І виходить, що завжди зраджувати це subgame perfect Nash Equilibrium для будь-якої скінченої дилеми в'язня багатокрокової. Ну, це не те, що ми хотіли б. Тепер, для того, щоб зрозуміти, яким чином можлива кооперація, ми розглянемо нескінченну гру. Нескінченна гра – це коли у нас є дисконт. Ми вводимо таке штука, як дисконтування. І це дисконтування можна вводити, ну, можна розуміти двома способами. Це може бути ймовірність закінчення гри, ну, тобто ймовірність закінчення буде 1 мінус дельта, з ймовірністю дельта ми переходимо в наступний раунд. І тоді наступні виграші у нас будуть очікувані. Не чіткі виграші, а очікувані. Бо ми з ймовірністю дельта їх отримуємо, а з ймовірністю 1 мінус дельта ми отримуємо 0, бо гра закінчується. Або це можна розуміти як дисконтування майбутніх виграшів, ну, типу, як інфляція, коли у нас гроші зараз і гроші потім, вони відрізняються. І тоді давайте розглянемо ситуацію, коли у нас є оця матриця, я їй нагадаю, CD, 1, 1, 3, 3, 5, 0. Так. І припустимо, що у нас обоє гравці кооперуються, ну, нескінченно, поки гра не закінчиться. Тоді який виграш вони отримають? Або так, скажемо, чи мені потрібно пояснювати, що таке геометрична прогресія і як вона рахується? Не потрібно. Шкільна програма. Добре. Тобто, якщо вони обоє кооперуються, тоді вони отримують завжди по 3. Значить, на першому раунді 3, на другому 3 на дельта, на третьому 3 на дельта квадрат і так далі. Сподіваюся, зрозуміло. І оскільки дельта у нас належить 0,1, то це дорівнює 3 на 1 мінус дельта. Так само, якщо вони постійно зраджують, то їхній виграш 1 на 1 мінус дельта. Тепер ми спробуємо зрозуміти, яким чином ми можемо утримати іншого гравця від дельта. Яка в нас дельта? Це просто параметр. Він може бути від 0 до 1. Він може бути від 0 до 1. І тоді ми розглянемо таку стратегію. Ми розглянемо стратегію, яка аналогічна, ну, тому, ті, які ми починали, ну, буквально скільки там, 40 хвилин тому. Тобто ми розглянемо таку стратегію, яку називаємо Grim Trigger, яка кооперується нескінченно, але якщо її зрадили, вона тепер зраджує нескінченно. То вона кооперується, поки її не зрадили, як тільки її зрадили, вона завжди зраджує до кінця гри. Така стратегія. І давайте ми порахуємо виграші від цієї стратегії. Тобто я хочу зрозуміти, коли мені вигідно проти неї зраджувати, а коли ні. Значить, перший момент це, якщо я її не зраджую, тоді мій виграш 3 поділити на 1 мінус дельта. Це зрозуміло, ми це розібрали. Тепер припустимо, що я хочу її зрадити на якомусь кроці. Тоді в мене питання до вас таке: на якому кроці мені найвигідніше її зраджувати? Коли мій виграш максимальний?
Ну, там треба виписати рівняння, мабуть, умовно. Якщо ми на n-тому кроці це робимо, то там спершу геометрична прогресія до n, потім один равен, де ти виграєш, відповідно, і потім решта це 1 поділити на 1 мінус дельта. Ми можемо взяти все, що до цього раунду викинути, умовно кажучи, тому що якщо ми хочемо порівняти виграші, якби Так, там вони не змінюються, моя так. позиція, то що я намагаюся довести, що якщо ми вже зраджуємо, то краще зраджувати на першому кроці, бо це дає максимальний виграш. Бо якщо ми зраджуємо пізніше, то тоді ці виграші дисконтуються, і це буде вже не 5, а 5 на дельта, що буде менше. Ну, добре, тоді це для вас така вправа розписати виграш, коли я зраджую на першому кроці, і коли я зраджую на другому кроці, порівняти його, і ви бачите, що на першому строго більше, ніж на другому. Завжди. Добре? Окей. Якщо я зраджую на першому кроці, то я отримую 5 повних, і потім мій суперник переходить в дефлект, і далі я отримую один з дельта. І якщо ми це розпишемо, то результат буде ось такий. Так. Тепер питання, коли мені вигідно буде зраджувати? Або, давайте більш позитивно, коли мені вигідно кооперуватися? Яка умова того, що мені вигідно кооперуватися? Що суперник теж кооперується. Ні, це не має ніякого відношення до суперника. У суперника стратегія зафіксована, у нього стратегія грім-трігер, і все. Ну, значить, поки я кооперуюся, то він теж буде кооперуватися. Ну, за Ну так. грім-трігером. Тобто, коли мені вигідно його зраджувати? Ніколи. У нас же дельта це число. Уявіть собі, що дельта дорівнює нулю. Тут я отримую 3, а тут я отримую 5. 5 строго більше за 3. При дельта дорівнює нулю. Або дуже близько до нуля. То мені явно вигідніше його зраджувати. Ну, На треба останньому. нерівність розв'язати. 5 плюс дельта поділити на 1 мінус дельта більше за 3 поділити на 1 мінус Тобто, дельта. якщо мій виграш від зради більше, ну давайте більше або рівний за виграш від кооперації, тоді я буду його зраджувати. А давайте розв'яжемо, скільки це буде. 5 мінус 5 дельта плюс дельта більше або дорівнює 3. Тобто виходить 4 дельта менше за 2, дельта менше за 1/2. В цьому тоді є сенс. Дельта менше за 1/2 означає, що ймовірність переходу в наступний раунд менше, ніж половина. Тобто я не очікую, що я довго буду грати з цим суперником, означає, що мені вигідно на першому раунді його зрадити і отримати 5, а далі вже виграші вони не мають такого значення, тому що дельта дуже маленька. Тобто, якщо дельта менше 1/2, мені вигідно його зраджувати, але якщо дельта більше 1/2, тоді мені вигідно кооперуватися. Тобто, якщо я вірю, що я цього суперника, тобто, якщо в мене є партнер, з яким я ймовірно буду довго співпрацювати, то мені не вигідно його обманювати. Але якщо я вважаю, що я його там завтра можу не зустріти з великою ймовірністю, тоді мені краще його обманути. А, зрозуміла ця ідея, так? Да? Тут насправді помилка десь. Помилка при обчисленні, так. Да. Тобто цікаво, що кооперація виникає тоді, коли у гравців є певне майбутнє, вони про нього думають, і є певна uncertainty, тобто вони не розуміють, не чітко розуміють майбутнє. Да? У них є невизначеність. Вони намагаються невизначеність якось побороти в грі. І оця невизначеність дає їм можливість кооперуватися. І цікаво, що в будь-якій скінченні грі це не працює. Ну, для людини насправді виходить, що є така провалля між будь-якою великою скінченною і нескінченною,
Хоча ну, для людини, якщо це щось дуже-дуже-дуже велике, там, то для нього що скінченне, що нескінченне, якщо це там більше, не знаю, трильйонів раундів, вона ніколи цього не зможе закінчити таку гру. Добре, я думаю, що це, як це більше, ніж треба на сьогодні. І дякую, да. Дякую за. Якщо якісь питання, будь ласка, задавайте. Якщо ні, тоді я зупиняю і до завтра.